питання передачі земельних ділянок за межами ненаселених пунктів об'єднані територіальні громади турбує ще від моменту їх створення, умовно кажучи, вже більше 3 років. Тому що це є дуже значним, серйозним ресурсом для них, за допомогою якого вони зможуть розвивати свою територію. І в тому числі велика кількість територій досі не об'єднана в громади з однієї простої причини, тому що не було законодавчих передумов для передачі земельних ділянок їм у розпорядження.